приміщенні Солявської районної ради провели ремонт укриття. На ремонт укриття з місцевого бюджету виділили певну суму коштів для того, щоб облаштувати приміщення всім найнеобхіднішим. Укриття дає змогу прийняти декілька сотень осіб під час повітряної тривоги. На це укриття було виділено 200 тисяч гривень з місцевого бюджету. Дане укриття має 178 квадратних метрів, може вмістити 200 осіб. Тут ми можемо приймати людей зі школи прилеглої, на території наших людей, цілий фонд зі Стрясковської ради працівників, а також школярі з прилеглої шкіл, які оточують є біля перед нашої Стрясковської ради. Зараз там проводиться ремонт облаштування, щоб це укриття було в належному стані, і всі, хто має бажання, не тільки працівники, могли перебувати в ньому і захищати своє життя і здоров'я. Силами працівників районної військової адміністрації, районної ради ми привели його облаштування, прибрали, однак перебувати в цьому приміщенні довгий час було неможливо, тому що повітря було дуже затхле, сире, стіни і пил. І тому на запит районної військової адміністрації, обласна військова адміністрація виділила додаткові кошти, невелику суму. Укриття дає змогу прийняти декілька сотень осіб під час повітряної тривоги. Під час робочого візиту присутніх зненацька настала повітряна тривога. Як і належить, вони спустилися в укриття, тому мали змогу перевірити якість робіт, виконаних по ремонту. Весь персонал протягом 50 хвилин спустився до укриття. Все в нормальному стані, відремонтовано, чисте повітря, вентиляція працює. Ну, на чому хочу зауважити, що в принципі так мають плюс-мінус виглядати всі укриття у нас в Бережному районі. Війна триває. Росія щодня гатить ракетами міста України. Тому важливо, щоб всі люди мали змогу скористатись безпечним місцем під час тривоги. Питання укриттів зараз абсолютно доцільним і актуальним. Ми знаємо, що зараз Російська Федерація наносить удари бомбові, ракетні і артилерійські по всій території України, тому жоден населений пункт, жоден регіон не може почувати себе гарантовано у безпеці.